У обласному ліцеї спортивного профілю «Барса» відкрився клас безпеки. Стартували перші уроки по правилах пожежної мінної безпеки, надання першої медичної допомоги, а також самодопомоги в умовах надзвичайних ситуацій. Урок інформативно насичений, з великою кількістю наочного матеріалу. В підмогу вчителю ліцею прийшли ДСНСники, поліція, тренер з надання першої допомоги від Червоного Хреста. На урок навідався і голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. І одразу до спілкування з ліцеїстами. Ви будете захищені, ви будете підготовлені, і вже мозок буде так працювати швидко, що ви зможете себе захистити. Правильно? Ви ж спортсмен. Безпека на полі. Правильно? Там теж треба думати. Ти маєш знати, як упасти, так, щоб руку-ногу собі не поламати. Правильно? Так. Основи здоров'я. Що треба робити так, щоб не пошкодити своєму здоров'ю. Це все буде маємо. Так? Так. Вони вже готові. Я не знаю, про що ви будете казати. Пан голова переконався, що клас створений за всіма освітніми стандартами. Урок інтерактивний, технічне оснащення дозволяє забезпечити освітній процес та постійну активну взаємодію всіх його учасників. Чесно кажучи, коли я вчився, у нас такого не було. Це все на дворі було, і розумієте, були багато випадків, коли люди травмувались, діти травмувались. Я думаю, що після цих занять у вас такого не буде. І ви будете своїм друзям передавати, своїм близьким. Слава Україні! Побачення. Після відвідин посадовців урок продовжили у звичному режимі. Невимушена обстановка, можливість задавати запитання, набути практичні навички. Кінцевий результат – дитина має не розгубитися при будь-яких надзвичайних ситуаціях і зі шкільної парти формувати культуру безпечної поведінки.